Радісні посмішки, музика та новорічна атмосфера. Так у музичній школі номер 8 підбивають підсумки року. Для гостей підготували концерт. Працівники школи кажуть, такий захід проводять щороку. Обычно на новогодний концерт у нас очень много желающих выступить. Инициатива обычно исходит от детей. Они говорят, я на Новый год, я хочу выступить, одеть красивый карнавальный костюм и выступить на родной сцене. На свято до дітей завітали Дід Мороз зі Снігоронькою. Вони розважали присутніх конкурсами. Юним музикантам подарували подарунки. Учні залишились задоволені святом. Кажуть, вчитись у школі їм дуже подобається. Много дуже навчилась. Мама з папою спрашують іноді, що це таке, як це, откуда ти це все знаєш. Я говорю, це з музикальної школи, все це я навчилась. Вони говорять, що я не зря пішла в музикальну школу. Окрім музики, вихованці школи також займаються малюванням. Їх роботи беруть участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Я навчилася натюрморти рисувати. До цього я зовсім навіть не представляла, як воно робиться. В общем, я рисувала недавно роботу м'яким углем і сепією там різними мілками, можна сказати. В адміністрації закладу пишаються своїми вихованцями та роблять усе для комфортного навчання дітей. Допомагає в цьому і міська влада. На розвиток школи із бюджету виділили 2 мільйони гривень. Завдяки цьому закупили нові музичні інструменти та відремонтували приміщення. Все здание отремонтировано. Может, где-то есть еще недоработки, но это в процессе. Сегодня дети могут заниматься уже в отремонтированной, такой красивой школе. В наступному році сподіваються привести до ладу фасад школи, декорувати стіни. А учні обіцяють і надалі радувати викладачів та батьків своїми досягненнями. Леонід Остапенко, Мар'яна Серепій, Дмитро Пришелець, телеканал Z.